моя така думка, от, що цієї вулиці може і не стригти б здалося, тому що людина вийшла з лікарні, вона хоче ну, відпочити, пройти душевно, холодочок, літом дуже пече сонце. От, це теж дуже багато на людину воно Вліяє. 42 дерева на провулку Пилипчука не омолоджували жодного разу, каже майстер міського комунального підприємства по зеленому будівництву і благоустрою міста Леонід Муляр. Каже, не переносять обрізку хвойні та берези. Омолодження вже проводиться тоді, коли починають дерево сухо верщинити, припиняє ріст, і тому то обрізається крона скелетній гілки для того, щоб дерево відновило крону. І щоб була крона безпечна для і тим самим продовжується вік дерева. Ну там ще частково в нас дерева, які підлягають знесенню, це дуплаві, гнилі, тому то одночасно із омолодження виконується зрізування дерев. 2 мільйони гривень із міського бюджету виділено на обрізку зелених насаджень, розповідає головний спеціаліст відділу благоустрою міста Василь Кабальський. Омолодження проводиться відповідно до звернень жителів. Проводиться обстеження. Житлово-спеціальні контори проводять щорічне весняне сіні обстеження своїх прибудинкових територій. За результати даних обстежень даються пропозиції, чи не треба це проводити. Але пропозицій багато, а виконання робіт проводиться відповідно до фінансування в межах фінансового ресурсу. Першочергово це ми проводимо там, де є небезпечні, там, де є високі, це в основному тополя, верба, де є старі вже дерева. Дерева у місті оброблюють масляною фарбою. Від хвороб та шкідників дерева не захищають, бо не вистачає фінансування, каже Василь Кабальський. Наскільки я знаю, в інших містах, от, які Клохманицько, також це питання наразі є актуальним. Ми звертаємося, питаємося, як то робиться. У нас тільки є станція захисту міських насаджень, тільки в місті Києві, яка може визначити шкідників, хвороби. Більшість паркових дерев міста витривалі до хвороб, шкідників та погодних умов, каже садівник Владислав Бігун. Проте є декілька видів дерев, які потребують особливого догляду. Паркові дерева більш стійкі, ніж, скажімо, плодові дерева. Міські клени і так виживуть. А на Майдані в Хмельницькому є дуже гарна квітуча рослина із родини слив. Це не сакура, це вона нащеплена на личі, мигдаль трьохлопістковий, якось так воно називається по ботаніці. А їх, я дивився, вони такі вже ніби мають стволики, ніби пошкоджені, ніби їх варто фарбувати. Для Хмельницького не підходять каштани, бо у цьому дереві розвивається кліщ, лікування якого дороговартісне, підсумовує Владислав Бігун. З каштанами дуже важко. І щоб отруїти того шкідника, ну, придумали таку технологію, сверлять отвори в стволах і заливають отруту, ну, вприскують отруту, щоб воно піднялося вверх до листка. Наступне омолодження дерев на провулку Пилипчука, додає Леонід Муляр, потрібно робити через 10 років. Анастасія Олексюк, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Новини Поділля. Центр.